насамперед наша мова. Зрозуміла набагато краще, як росіянам, західним і південним слов'янам. Це наша давня література, де оспіваний Дунай. Це наша історія, пов'язана з Литовським князівством, статут якого написаний нашою мовою. Це Київська Русь і наша козацька держава. Це вся наша національно-визвольна історія від засновника Січі Байда Дмитра Вишневецького до командуючого української повстанської армії Романа Шухевича. Це Києво-Могилянська академія, це наша нова велика література від Сковороди 11-та година ранку. До Кочаревського, до Антонича та Стуса. А Майдан Україна, майже заповнений. Європа, це Іван Франко, великий світовий геній, будівничий нашої державності. Йому тобто я прогнозую, що стояти в Києві там, де стояв людей сьогодні буде, можливо, майже стільки ж, скільки було минулої неділі. Як Європа, це Тарас Шевченко, тобто дуже багато, що кликав до боротьби за свободу всі поневолені, принаймні кілька сотень тисяч, народи, від молдаванина до фіна, щоб бачив імперію як церков домовину і писав: церков домовину. Яка 700 років боролася за свою свободу і виборола її, і хоче приєднатись до Європи, здатна не тільки для себе, а й для європейського континенту забезпечити мирне, стабільне, демократичне життя, позбавлене страху перед відновителями імперії Петра І і Сталіна. Наш Майдан тепер не тільки географічний, але й духовний цивілізаційний центр Європи. Європа чує, Європа бачить, Європа розуміє нас. Так, ніби ми стоїмо не на березі Дніпра, а на Ельбі, на Віслі, на Дунаї, на Сені. Європа чекає нас. І ми будемо в Європі. Слава Україні! А тепер, дорогі мої, я хочу прочитати вам маленький вірш, який, може, мій друг Теодор Кукуруза напише до нового музику. Чути гамір п'ятої колони, яничарів і манкуртів крик. Їдуть авто і вагони на Майдан, у Київ без музик. Та не радуйся, Маро, вельможна, що грішми одурених ведеш. Всі Майдани розігнати можна, та народу ти не розженеш. Їдуть наймити рекрути, ще без карабінів та гармат. На Майдан, немов колись на крути, наступає старшобратній мат. Та не радуйся, Маро, вельможна, що грішми одурених ведеш. Всі Майдани розігнати можна, та народу ти не розженеш. Не поб'ють нас темні недотепи, не впряжуть раби ярмо старе, не затихне в лаврі дзвін Мазепи, заповідь Тараса не помре. Наш Майдан то не пташина зграя, що на зиму в Африку летить. Так, нагадую ще раз, сьогодні в Україні відбуваються довибори до Верховної Ради в 5 проблемних округах. Тому, якщо хтось з вас належить до цих округів, товариство на сцені, не забудьте проголосувати сьогодні. Герой України Дмитро Павличко, колись він написав такі слова, я співав пісню: «Брати мої, ми будемо жити в сварі». Згідно повідомлення «Української правди», спостерігачі фіксують деякі порушення. ЦВК стверджує, що вибори проходять по закону. Камінний сатана упав, Дмитро Васильович, я вже не маю що співати. Дякую вам, герой України, псевдо Дорошенко, Дмитро Павличко.
Дякуємо, дякуємо. Я з великим задоволенням запрошую сюди мого побратима, депутата Львівської обласної ради, відомого співака, заслуженого артиста України Тарас Курчик сьогодні для вас. Слава Україні! Шановні друзі, звичайно, що ми тут разом для того, щоб іти не до кінця, а до перемоги. І ця перемога буде за нами, за Україною, за українською нацією. І пісня, яку ми співаємо разом, бо я країна, що зветься Україна! Заброди віки не вільними були. Історія нашила, у гурті наша сила, у гурті не здолані ми. Де в світі не бували, де в щастя не зазнали, засмучені, де б не були. Небес святих сягали, душею повертались, у край, де народились ми. Украй, де народились ми. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна. Моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. І всі, Україна. Святи Бог на будні, нащадкам нашим заповів. Всім Україні гідні, взаємно всі гідні. Шановні, за флот буду банити. Де весь світ розмаю, земля квітує раєм, у зорі бліли солонів. Любов'ю все сповите, кохати прагне жити, і України чуди спів. України чути спів. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна. Моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. І зараз я хочу на цю сцену запросити скрипаля-віртуоза. Отож, вітайте, Ростислав Фаленець, оплески! Слава Україні! Знову прийшов той час, що треба трошки зайнятися руханкою для того, щоб зігрітися і щоб ноги не отікали. Робили перекличку Львів, Дніпропетровськ, Луганськ, був гострий, є? Стрий, Моршин! Вистріляй від Моршина, марш петлюри!
Слава Ісусу Христу! Я, бандурист зі Львова Остап Стахів, передаю вітання піснею всім катам українського народу. Пісня Марії Гармаш на музику Василя Литвина. Кара! Усім, хто простяг над землею криваві свої пазурі, чи глибоко врісся у неї, чи знявсь над землею горі, усяким убивцям мерзенним, в якій вони шкурі не є, підступним, брехливим, нікчемним призначено слово моє. Кара на вас уже близько, вам не сховатись ніде. Як ви бачите, Христом Богом вагає вас захистіть дітей-сиріт, християн від катів-вбивць. Ковиляко далі не бачу, та що... Видите, люди тоже все идут против Януковича, как всегда. Кожен убивця, нащадок запеклих катів, зітріться у прах кровопивці і згиньте в безмежі світів. Кара на вас уже близько, вам не сховатись ніде, прокляття землі материнське на голови ваші, пате, на голови ваші, пате. Шановне товариство, приємно, що Майдан не тільки революціонізується, але революціонізується. І сьогодні приємно чути, коли Україна понад усе, Україна понад усе, Україна понад усе. Як ви бачите, люди навіть нам приносять звертання до заяви до президенту. От, про його відставку я вам зараз зачитаю. Президент України Янукович ВФ, заступник комітету ВР по боротьбі з корупцією Москаль ГГ, головний депутатської фракції УДАР Кочко Віктор Віталій Дмитрович, Європейському суду по правах людини М. Страсбург, від інваліда праці з 26.09.1998 року, сироти з двома років. Скрики Віталія Миколаївича 490.06, метрів на Петровську вулиця 42.56. Вітер над степами, я в
Ганьба! Ганьба! Українська держава береже Україну, надію нашу єдину, все людей мільйонів залишить вірним сином. Береже Україну, надію нашу єдину, все людей мільйонів залишить вірним сином. Thank you.
Пісня присвячена Юлії Тимошенко. Oh,